Платіжки на суму 300 тисяч гривень розблокували обласне управління казначейства міській раді ще вчора ввечері, розповідає міський голова Тернополя. Сьогодні обіцяли, що кошти будуть надходити далі. За інформацією, яку дав керівник обласного казначейства, вчора мав розмову з керівником Держказначейства України, вони пообіцяли виділити кошти для проведення розрахунків. Тому сьогодні ми спілкувалися з представниками профспілкових організацій, тих підприємств, які вчора виходили з вимогою отримати свої кошти. Вони погодилися зараз припинити заходи до вівторка. Якщо рахунки розблокують повністю і комунальні підприємства отримують гроші, ними оплатять виконані роботи комунальними службами, виплатять заробітну плату і розрахуються з постачальниками. Як бачите, місто функціонує повноцінно, місто чисте, прибрано, подається в нормальному робочому режимі вода і тепло, тобто всі служби працюють, проте люди сподіваються все ж таки отримати належні їм кошти. Якщо ж гроші не надійдуть до вівторка, 13 листопада, люди знову протестуватимуть.